У нас було багато планів для покращення життя в нашій громаді. Після 24 лютого, з початком повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну, в нашому житті все змінилося. Всі плани були поломані. Обставини воєнного часу змусили всіх мобілізуватися і шукати альтернативні шляхи виходу із складних ситуацій. Разом ми підтримуємо захисників, які щодня ціною свого життя відстоюють нашу свободу та незалежність. Тож пропоную вашій увазі звіт про те, як працювали депутати фракції. Хочу вас познайомити зі складом нашої фракції. Це Іван Лабай, Оксана Поздецька, Клисько Іван, Тарас Салагай, Іван Саган, Наталя Житницька, Андрій Ковель та Кузьмин Петро. У 2022 році було проведено 15 сесій міської ради, 33 засідання депутатської комісії та прийнято 357 рішень. На сесії наші депутати взагалі дуже справно ходять, тобто по одній комісії пропустили, відповідно, напевно, з поважних речей. Одним завданням – це забезпечення безпеки перебування наших дітей в школах та садах. Тому левову частку коштів виділялося на облаштування найпростіших укриттів комунальних закладів. Тож потрібно відмітити, що багатьох проєктів, наприклад, ремонт доріг та інших, ми не могли реалізувати в зв'язку з тим, що 590-ї постановою Кабінету міністрів було обмежено фінансування більшої частини видатків. Програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення були встановлені нові системи оповіщення в місті Пустомити, Наварія, Миглошовичі, Містки. Додатково придбано мобільну систему оповіщення. Також ми виділяли кошти на облаштування кімнати для ДФТГ та придбання військового обмундирування. Ми взяли участь також в програмі «Поліцейський офіцер громади», де за кошти громади ми придбали один автомобіль поліцейський і ще один нам дала держава. Ми працювали також над декомунізацією, в громаді перейменовано 5 вулиць та демонтовано пам'ятник комуністичного тоталітарного режиму за допомогою техніки, яка була надана нашим депутатам. З бюджет громади був запланований в сумі 227 мільйонів 443 гривень та виконаний 243 мільйони 793 тисячі гривень. Відповідно, майже 20 мільйонів у нас було перевиконання бюджету. По охороні здоров'я, так як НСЗУ не покриває всі витрати на видатки по лікарні, тому з бюджету ми також додавали кошти на покриття енергоносіїв по лікарні, забезпечування пільговими рецептами та медикаментами. За цей час вдалося встановити лікарні діагностичний аудіометр, комп'ютерний електронейромієграф, новий ліфт, бо старим вже не їздив, і люди, Іван Михайлович може сказати, лікарі мусили пацієнтів носити по сходах на руках. Також встановлено капітальний ремонт системи киснепостачання встановленої мобільної станції завдяки субвенції з обласного бюджету. Проведено капітальний ремонт дахоприймального відділення КНП. Встановлено краєвидну ємкість на 2 тонни. Надавали по 10 тисяч матеріальну допомогу і згодом прийняли поправку, завдяки яку подавала Оксана Поздерська. То ми тим, хто не зареєстрований у нас в громаді, також виділяли вже менше по 5 тисяч. По відділу освіту основні видатки в нас будуть, звичайно, на школи, на середню освіту, дошкільну освіту. Також у нас є Центр дитячої та юнацької творчості, інклюзивно-ресурсний центр та дитячої юнацької спортивної школи. У 22-му році було здійснено утеплення фасаду опорного закладу Пустомитівської школи, ліцею номер 1, облаштовано додаткову групу дошкільної освіти. Учням нашим, так скажемо, самим розумнішим, які поздавали ЗНО на 200 балів. Один хлопець був у нас, який здав
подали більше 20 звернень левої частки, яких було проголосовано на сесії міської ради. Ми відстоюємо наше європейське майбутнє. Я думаю, ми всі пам'ятаємо, коли хотіли затримати Петра Порошенка за вигаданими справами. Брали участь в розробці стратегії розвитку громади. Допомагали в ремонті бібліотек в сільській місцевості. Брали участь в благодійних неодноразових ярмарках, кошти з яких, звичайно, передавали ЗСУ. Передавали допомогу нашим військовим, а це було і паливо для виправки гуманітарної допомоги, квадрокоптери, тепловізори, снайперська оптика, автомобіль для військових, медичне устаткування, фалоренопскопи, кисневий концентратор, медикаменти, принтер, генератори та інші обладнання, медичні носилки та спальні мішки. Боронили і боронимо нашу державу. Дякую зараз, дякую Тарасу Матвієвську, товаришу Івану Степану, дякую депутату міської ради Санкт-Петербурга, представився, хто мене не знає. Я би хотів спитати таку річ. Йде війна, зараз не просто, я це все розумію, але депутати міської ради, там, все, що можливо для Збройних сил, то ну, своїх силах допомагаємо, але треба робити щось тут на місці, та? Тут, де ми маємо якийсь вплив. Скажи, є такі проекти, що місто не може потягнути фінансово самостійно, чи можемо ми залучати, не знаю, користуючись нагодою пана Андрія, спитати з районного бюджету, яка там ситуація, чи може з обласного, наприклад, нової держрунки. Мій округ це індивідуальна забудова. Там живуть молоді батьки, там діти до школи. І, скажімо, немає одної дороги з твердим покриттям. Є одна, конкретно скажу, ми вже виділяли кошти за нашої ініціативи. Депутати підтримали на документацію, вона є готова, але місто собі не може дозволити це зробити. Чи можемо ми почерпнути, ну, як співфінансування, наприклад? І попробувати того року, це магістральна вулиця, якою діти. Бо ті йдуть до школи, до садочку. Треба і необхідно це зробити через асоціацію, яка є міст. Подивитися, які виставлені пріоритети. В кожному пріоритеті, який є властивий для міста Пустові, треба вибрати. А для того має бути одна людина, яка володіє інформаційним аспектом. Потім виділяєте три проекти. На що реально сьогодні отримати кошти? Перше – це освіта. І дошкільна освіта, я от дивився, там виділення тих коштів. Друге, перше, це є медицина і реабілітація, яку так само можна отримати. Третя позиція, інфраструктурний аспект під блок, якщо буде у вас забудова, де будуть в тому числі або переміщені особи, або ті люди, які хочуть оселитися на території міста Пустомля. Це такий зовнішній блок. Є у вас депутат Верховної Ради, яка пройшла по округу, так? Треба не встидатися, треба запросити, треба виставити конкретні позиції. І тоді об'єднана депутатом Львівщини, яке є, ми попробуємо, я це вам гарантую 100%, а не так ефективно, як ми працювали раніше, але все одно збиратись можна і певні речі можна вирішити. По Збройних Силах України, що ви сказали. У Збройних силах України є теж стратегія. Я не буду розголошувати, ви самі це знаєте, і Рошино, і Пустомет, ви знаєте, про які центри я говорю і так далі. Тут теж можна отримати безпосередній фінансовий аспект, який характеризує інфраструктурний напрямок. Як би я попрацював на перспективу? Ми повинні розуміти, що ситуація по економіці і по господарюванні не буде вирішена ні за рік, ні за два, ні за п'ять. І пріоритетом будуть аспекти, які носять життя людини. Я говорю навіть про такий елементарний блок, як розмінування. Один день війни, три місяці розмінування. Ви повинні розуміти ситуацію, яка проходить. І безпековий аспект. Але, якщо місто Пустомети, враховуючи, що тут на території Наварія, Оброшино, Семенівка, самі Пустомети і там навкруги, проживає дуже багато
міщан і переселених родин, починаючи ще з війни Другої світової. Я говорю про операцію Вісла. І є відповідні побратими і міст не тільки в Польщі. І тут вже, відповідно, ви разом з міським головою, з виконкомом, повинні розібрати структурно, подивитися на певні контакти. Я при вас говорю, я теж можу вам в тому аспекті допомогти. Я говорю про міжнародний контакт, який потрібно вести. Там можна взяти грант, наприклад, освітянський, грант медично-реабілітаційний, отримання допомоги, наприклад, старшим особам пенсійного віку і так далі, з точки зору медичних, лікувальних, реабілітаційних і ряд інших програм. Коли ми будемо говорити про освіту, питання, наприклад, обміну, і в нас виникне питання по медицині, найскладніше, про яке ми зараз голосно говоримо, це психологія людини. Це питання нового, воєнна психологія і воєнне лікування людей. Прошу, реабілітація. Це не тиждень, це не два і це не місяць. Я думаю, що ви розумієте за глибину тих двох речей, що я сказав. І це було взагалі абсолютно буде. І тут буде лікування проходити не тільки тих людей, які проживають в місті Посолі. Це важливе питання. Левова частина пройшла в Збройні сили України. Є кошти у вигляді грантів, які дають, вони не віддаються. Є звіти, є певні пріоритети, які є ті кошти, які ми надаємо як фінансову допомогу, вони є двох типів. Є поворотне, безповоротне, виходячи від програми і так далі. Ну і є відповідно кредит. Якщо ми говоримо про 3-6 мільярдів для балансу бюджету, який ми говоримо на 2023 рік, ви вже чули, напевно, що 18-19 мільярдів – це Європейський Союз. Відповідно, решту будуть давати інші організації. Інші організації – це які? Базовим елементом співпраці і довіри до України, ну, щоб не важити яєць, щоб не калібрувати їх в 4 чинників. Я сам не знав, що 17, хоч брат був від лікаря, не з Богом спочиває, жив, між іншим, на вулиці Шевченка, тут недалеко, рідний. І тато був від лікаря, я не знав, що яйця так калібруються в вагах, в кілограмах, так? Курі? От, є кури, там ще курі вірили, які вони будуть. Так, це смішно, але це і трагічно, тому що це набрало для нас негативу. Довіра впала дуже до України. Довіра піднімається і є висока до Збройних сил України, військові формування, до медиків українських, між іншим, до вчителів і до тих людей, які працюють в місцевому самоврядуванні. І тут я політичну фразу, але вона щира. Ми не повинні допустити згортання децентралізації, продовження децентралізації. Те, що є окремі законодавчі.